Історії з фронту, примірка військової амуніції, аукціон з продажу трофеїв з зони бойових дій, а також розважальна програма для діток. Це далеко не повний список того, що бійці ДРБ «Сонечко» підготували для відвідувачів благодійної ярмарки. Мета була не тільки зібрати кошти, щоб підтримати наш батальйон наших бійців у закупці речей, там, скажімо, в ремонті машин і різних потреб, а в меті, щоб нагадати людям, що війна триває. Розслабилися люди. Виходить десь вже так, що як було в 2014 році, що війна це десь там, на сході, на півдні нас не стоїть. Тому мета була його трохи так, скажімо, мобілізувати народ, людей, щоб вони активізувалися і тим самим підтримували своє військо всіх. Такого роду захід вперше відбувся у місті Іршава. Містяни та влада одразу підтримали ініціативу. Кажуть, що допомагати війську потрібно в будь-який спосіб. Сьогодні на передовій є краще з кращих, що сьогодні такого поняття як тил, його нема і не буде скоро, напевно, тому що всі ми робимо на одно. Для того, щоб разом з військовими, з всіма, хто сьогодні навчає, виховує, лікує, робить перевезення, є волонтером. Ми робимо все для того, щоб сьогодні почути те слово, напевно, яке хоче сьогодні почути кожен українець – це перемога. На ярмарці відвідувачі мали змогу поспілкуватися з бійцями та підтримати своїх захисників. Військовослужбовці зізнаються, що їм надзвичайно приємна турбота українців, адже знають, за що борються. Мені 20 років, я виїхав з Херсона рік тому. І одразу пішов у військомат. Ну, так як вийшов закон, і беруть тепер у військоматі з 21 року. Мене не взяли. Я довго шукав, поки в інтернеті не наткнувся на об'явлення. І пішов. Чесно, ставлення їхнє цікавить. Ну, ніхто їх не заставляє просто йти воювати, щоб вони просто розуміли, що війна в країні, що дискотеки – це все. Ну, я просто не в тому, що там дискотека. Просто ну, важко, коли ти там сидиш і ти думаєш, що я зараз тут. Ну, я не за себе кажу, ну, є такі люди мені попадалися, які от дивляться просто відео, і він просто прийшов, він теж, він нічого не бачить, він просто прийшов воювати. І йому важко. Захисники – сильні та молоді хлопці. Кажуть, що такі заходи, як ніколи, потрібні українцям. На самому початку, як почалось повномасштабне вторгнення, я пішов до воєнкомату в Закарпатті, мені відмовили, так як сказали, що місця нема. І я знайшов мобілізаційний номер, зателефонував. Думаю, що так. Головне, щоб люди розуміли, для чого вони приходять на такі зібрання, і якомога більше людей збиралося, і не відносили до цього, зачем я туди піду, що я там буду робити. Та ж присутність просто людини, яка підтримує по хлопа і скаже якісь приємні слова, це теж підтримує. Родзинкою заходу став благодійний аукціон. Бійці привезли з собою ворожі трофеї та підготували їх як лоти. Пані Людмила придбала тубус від ручного гранатомета за 5000 гривень. Жінка збирає колекцію для домашнього музею війни. У мене вже кілька трофеїв. Навіть я взяла навіть оці. Зараз. От. Да, оці. Потім отакий. Я зроблю все вдома у гулок і буду своїм внукам розказувати про те, як на нас ці орки напали, що це їхні трофеї. Відвідувачі заходу залюбки прийшли на ярмарку та донатять на ЗСУ. Дуже сподобалось. І ми вкладаємо дуже багато сил, і моя дочка з зятем дуже багато сил приклали для цього заходу. Ми дуже задоволені, все нам дуже подобається. Загалом на заході для підтримки ДРБ «Сонечко» вдалося зібрати кошти для допомоги захисникам. Підтримати їх як фізично, так і морально. Бійці розповідають, що в подальшому планують влаштовувати такі зустрічі в інших містах області та країни загалом.